будуватимуть разом. Україна і Туреччина підписали угоду про будівництво заводу безпілотних літальних апаратів «Байрактар». Йдеться про ударні дрони ТБ-2. Їх обладнають двигунами українського виробництва. А одним із прикладів наповнення саме цієї угоди це буде будівництво заводу «Байрактар», знаєте, який виготовляє безпілотні літальні апарати, які будуть виготовлятися саме в Україні, і буде відповідно створено центр навчальний, який буде готувати наших льотчиків щодо управління тими безпілотними дронами, байрактарами різних категорій. Хочу нагадати, що за рішенням турецької компанії, яка виготовляє байрактари, наступне покоління буде використовувати українські двигуни нашого виробництва «Мотор Січ». Тому це вже по суті будуть україно-турецькі байрактари з точки зору технологічного наповнення, ну і відповідно застосовуватись вони будуть в Збройних силах і України, і Туреччини, і тих країн, які будуть вже мати бажання їх придбати. Коментуючи ініціативу президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана зробити його країну майданчиком для перемовин між Україною та Росією, Олексій Резніков заявив, що Україна підтримує цю пропозицію і навіть розглядає можливість перенести засідання тристоронньої контактної групи з Мінська до Стамбула. Тут все просто. Президент Ердоган публічно зробив таку пропозицію. У нас, я розкрив секрет, з нами велися консультації. Коли я ще був учасником переговорної делегації України в тристоронній контактній групі, ми відповідали ствердно: так, ми згодні, якщо цей майданчик буде, наприклад, в Стамбулі. Українська сторона готова до перемовин в Стамбулі. А також і в Женеві, і в Відні, в будь-якому місці, де є незаангажованість, незалежність, саме головне, від однієї сторони, а саме від Російської Федерації. Міністр оборони України Олексій Резніков також заявив, що зараз ймовірність нападу Росії на Україну оцінюється як низька. За інформацією військової розвідки, російські підрозділи нараховують близько 115 тисяч наземного компоненту, враховуючи територію Білорусі і прилеглих районів Російської Федерації, а також тимчасово окуповані території Донбасу та Криму. Росіяни також перекидають підрозділи на полігони у Криму та Воронезькій області. Тому загроза ескалації є, але загрози невідворотнього вторгнення в Україну прямо зараз не спостерігається, додав міністр. Я хочу звернути увагу, що і наші з вами західні партнери, стратегічні партнери, змінили свою риторику, і ви можете почути це в тому числі з вислову прес-секретаря Білого дому, тому що сьогодні ми отримали дуже важливий сигнал, що нарешті слово «імінент» як невідворотній стосовно можливого вторгнення вже не застосовується в офіційній риториці.